23 года, это мой педагогический стаж. Надо же, не надоело еще вам? Пока нет. В принципі, як є така приказка чи прислів'я, що вчитель, який не любить свого предмету, він не вчитель. Тому я інформатику свою я люблю. Викладати мені подобалося завжди, ще коли я вчилася в школі, потім в університеті була теж сама, допомагала однокурсникам. Ну, а тепер викладаю вже. Думаю, ну ладно, треба щось починати нове, пойду в школу. Ну, а потім поняла, це все-таки моє. Родственники мої, по крайній мірі, мені говорять, я іноді говорю, це мене все достало. Они говорят, не, ты светишься, когда приходишь домой. Мабуть, здається, що не професія, не людина вибирає професію в цій конкретно, а здається, що професія вибрала тебе. Я хочу, щоб от современні уроки вони були современними. То есть, чтобы они не зависели просто от расписания, чтобы они не зависели от присутствия студента на паре, скажем. Презентації, які я так само вмикаю на своєму ноутбуці, що є досить не дуже ефективним, тому що якщо клас не дуже великий, то я приношу з собою коробку, на ту коробку ставлю ноутбук. А якщо клас великий, тоді ще цікавіше. Я ставлю стілець на вчительський стіл, роблю такий п'єдестал, і на той стілець ставлю свій ноутбук. А потім, коли перерва, я за 5 хвилин мушу це все розібрати, скласти в коробки і нести в наступний клас. Я дзвоню сказати, що ми вибрали тебе. О, дякую. І ми хочемо, щоб іменно ти ближайші 4 тижні був з нами в проєкті. Що, і ти здавати квиток на їх дорогу?